Выборы без выбора. Именно так стоит рассматривать российскую избирательную кампанию в Крыму, утверждают эксперты. Кроме того, что они нелегитимны, это продолжение политической агрессии против Украины, так как их целью является в очередной раз заявить, что Крым якобы является частью России. Политики Украины призывают игнорировать выборы, даже бойкотировать их, так как уверены, большего вреда крымским татарам и украинцам это уже не принесет. Ці вибори – це продовження агресії Росії проти України. Ці вибори – це продовження війни Російської Федерації проти українського народу. І якщо ми будемо розглядати ці вибори саме як продовження війни, як продовження агресії, тоді ми зробимо зовсім інші висновки, ніж ми будемо розглядати ці вибори тільки з позиції легітимності. Росія так замахнулася на долю кримсько-татарського народу і українців, і навіть росіян, які проживають в Криму, але дотримуються української орієнтації, що далі вже нікуди. Тому нічого боятися. Треба дійсно бойкотувати ці вибори і в такий спосіб делегітимізувати їх. Те, що відбувається сьогодні в Криму і в Росії, це практично надзвичайно агресивна, надзвичайно швидко геноцидна програма з боку путінської Росії для того, щоб відбулося відчуження від українськості кожного етнічного українця, кожного політичного українця і українського громадянина, зокрема.